Останній матч та останній м'яч турніру. Його автор – найкращий бомбардир чемпіонату, гравець команди «Рівне 112» Юрій Гуменюк. Пожежники ще в минулому турі забезпечили собі третє місце, а перше виборола команда «Карат». Вигравати завжди приємно, особливо зараз. Ми дуже довго до цієї перемоги йшли, старалися, тренувалися і от врешті досягли результату. Головний суддя змагань Валерій Гладков турніром задоволений і особливо вражений тим, що матчі проходили з мінімальною кількістю порушень. Закінчився черговий, вже 12-й чемпіонат бізнес-ліги ОГОЗ міні-футболу. Відкритий турнір для усіх бажаючих команд в нашому місті. І, як ви бачили, в напруженій боротьбі пройшов, як ніколи, на високому організаційному рівні. Відкрилося дуже багато нових команд, і не тільки команд, але й гравців, які приймали участь за ці команди. Організатори чемпіонату, в свою чергу, обіцяють порадувати гравців та вболівальників черговим, ще цікавішим турніром у наступному році. Приємно, що команди не тільки стають кращими, а вони стають ефектнішими, ефективнішими виглядають на полі. Відповідно, результати такі ми бачимо і в турнірній таблиці, і, зокрема, як відзначають і спортивні фахівці. Тому проводити такі турніри – це дуже почесно, це актуально є і напередодні Євро, і взагалі в нашому футбольній країні. За підсумками турніру нагороди та цінні подарунки дістались не лише командам-переможцям, а й найкращим гравцям. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.